Вітаю. Телеканал «Віта» продовжує відслідковувати день виборів. Наразі програма «На часі». Ми працюємо у прямому ефірі. Попередні результати дня голосування ми запросили підбити до нас у студію голову обласного відділення Комітету виборців України Владислава Теленя. Пане Владиславе, вітаю вас. А також регіонального координатора громадянської мережі «Опора» Олега Левченка. Пане Олеже, вітаю. Отож, маємо трохи менше, як 4 години до завершення волевиявлення в Україні. Власне, наскільки правильно, без порушень, відповідно до чинного законодавства, відбуваються вибори у місті Вінниці та Вінницькій області, і які найсерйозніші порушення зафіксовані на даний момент, якщо вони є? Вибори в Вінниці, в Вінницькій області розпочалися вчасно. Більшість дільниць, домінуюча більшість дільниць відкрилися вчасно, немає проблем з цим. Початком єдине, що у нас там був випадок на дільниці, болгаркою вскривали сейф, тому що забули ключі, але це не перешкодило початку виборів. Насправді є декілька тенденцій. Одна з тенденцій – те, що висока явка. Всі, я думаю, що більшість людей побачили великі черги на виборчих дільницях. Це пов'язано дійсно з високою явкою саме і активності громадської виборчої людей. А з другої сторони є ще інша позиція, вона пов'язана з тим, що кількість членів комісії є небагато справді. І це певним чином трохи перешкоджає самому там швидкості проходження процесу. Але я думаю, що це технічні речі, які насправді в кінці не завадять. На результат виявлення не впливає, так? Пане Владислав, є щось додати, чи можливо не погодитися з чимось? І я теж хотів сказати, що слава Богу, наші опасіння, які ми висказували перед днем виборів, не подтвердились, комиссии начали свою работу вовремя, есть кворум. Да, мало членов комиссии, и мы замечаем, я думаю, что наши зрители видели, что вместо двух человек иногда бюллетени выдают один человек член комиссии. Это связано с тем, что при той численности членов комиссии, которые есть, просто невозможно дать достаточное количество, посадить членов комиссии за стол, и тем более днем, когда три человека организовывают голосование на дому. И в принципе мы ожидаем, что избирательная кампания пройдет спокойно день голосования, и в 8 часов все участки закроются, начнется подсчет голосов. А что касается нарушений, то, к сожалению, в Виннице была попытка организации на одном из участков карусели. Сейчас, в Виннице? Да, сейчас ним занимаются соответствующие органы. В принципе, мы надеемся, что это не система, что это единичный случай. Но к таким случаям наша организация всегда очень внимательно относится, поскольку вот такие нарушения могут существенно, если, скажем, там вместо двух членов комиссии выдают один, он выдает по паспортам и тем, кому надо, то есть это, да, нарушение, но оно не повлияет на волеизъявление, то есть и люди все равно получат бюллетени и проголосуют. Что касается технологий, которые направлены на подкуп избирателей и на манипулирование, скажем, голосами избирателей, это уже технологии, которые могут существенно повлиять на волеизъявление граждан, и не тот результат будет, за который голосовали люди реально. До речі, з приводу таких от маніпуляцій і таких технологій, є інформація про те, що в районах області, так би мовити, люди голосували за продукти харчування. Тобто проголосував, як потрібно, кивнув там координатору, координатор тебе відправляє по талонам, видають, за нашу інформацію, яйця, хліб, тобто найнеобхідніші речі. Наскільки це правдиво, наскільки це може вплинути на результат? У нас була інформація про те, що щось схоже відбувається. Там працюють правоохоронні органи. Насправді, більша проблема, вона не є системною, але вона вже не в одному населеному пункті відбувається. Виборчі, це видача бюлетнів без відповідних документів, без паспорту. І ми говорили там з одною з голів комісії, ми кажемо, що це порушення, яке тягне за собою відповідну кримінальну відповідальність. Вона каже, це ж звичай, я ж знаю цих людей, чого вони прийшли без паспорта, якщо підуть, вони ж другий раз не прийдуть. Мова йде не про те, що потрібно просто наказати цю людину. Важливо те, щоб люди усвідомлювали, що навіть такі, ніби на їхній погляд, дрібні порушення ведуть в системі до несприйняття правил і правил. А ці вибори дуже важливі саме в плані не просто кількості людей, які прийдуть голосувати, а то, щоб вибори дійсно були демократичні. Тому будь-яке порушення, яке б не було, воно впливає на результат. Ми вважаємо, що це недопустимо, неприпустимо. Дійсно, якщо говорити про порушення, навіть незначні, про намагання фальсифікації, організації так званих каруселей, то яке покарання передбачено? І взагалі, останні вибори, які відбувалися, взагалі, всі вибори, які в нас були в Україні, президентські, парламентські, чергові, позачергові, якісь порушення, якісь каруселі, нас завжди організовувалися. Чи відома інформація, що ці люди понесли відповідне покарання? В истории Украины есть случаи, когда главы участковой избирательной комиссии по результатам 2004 года президентской кампании
3 или 4 человека получили реальные сроки. Да, потом их там помиловали, им часть срока простили, но реально люди получили и какой-то промежуток времени отсидели в реальных исправительных трудовых учреждениях. Я хотел бы сказать, что это статья 158 Криминального кодекса Украины. Все, что касается незаконного голосования, то есть выдача бюллетеней неустановленному лицу или не тому, кому надо, вынос бюллетеня за пределы участка, подкуп голоса избирателя, скажем, нарушение тайной воли изъявления, но все наказывается реальными сроками от 3, там, максимально до 7 лет. То есть, в принципе, человек реально может так стать звездой, как говорится, что человек может на ровном месте получить реальный срок за вот, будь-то такие звычаевые, да, привычки. Да, он может этих людей, он может с ними вырасти там, ну, в одном населенном пункте и знать их там 50 лет, но это не избавляет. Ведь член комиссии, когда становится членом комиссии, он принимает присягу, где одна из самых основных моментов – это «я буду строго соблюдать законы Украины». Если вот с такой мелочи он вроде начинает нарушать законы, то что может быть дальше? А как он будет считать потом голоса? А потом ему захочется сказать: «Ну я же знаю, вот этого кандидата лучше, чем того, давайте ему припишу там 150 голосов, или 200, или 300». И скажет: «Ну это же у нас вот так все делают в нашей деревне, все приписывают там, это же неправильно». То есть тут я бы хотел, ну, пользуясь случаем, призвать всех, без исключения участников политического процесса, к строгому соблюдению закона. И более того, не проходите мимо. Если на ваших глазах закон нарушается, если вам предлагают какие-либо деньги за то, чтобы вы продали свой голос, и вы отказываетесь и проходите мимо, не информируете об этом соответствующие органы, то вы тоже нарушаете закон. Да, вы вроде сами не нарушили, не продали голос, но вы не воспрепятствовали, чтобы это не сделал кто-то другой. Поэтому я всегда говорю, что не надо проходить мимо. Если вы видите, что не по тому паспорту выдают бюллетень, или еще что-либо происходит на избирательном участке не так, вы всегда можете обратиться или к милиционеру, который дежурит на участке, или к наблюдателю, или просто выйти с участка, позвонить туда и рассказать об этом. Чи були зафіксовані, можливо, спроби, намагання зриву виборів на якихось дільницях? Тобто провокації, про які говорили ще кілька тижнів тому до початку виборів? Ми запитували правоохоронні органи, і вони казали, що ситуація досить стабільна, немає якихось таких системних порушень, які б могли б серйозно вплинути на результати. Висока явка показує для тих, хто хотів би це зробити, що, в принципі, це не ініціатива там, керівництва регіону, керівництва держави, це ініціатива самих людей. Люди хочуть дійсно поставити крапку і зрозуміти, хто буде нести відповідальність за подальші дії на Сході і так далі. Але, в принципі, я думаю, що питання загроз не такого великого масштабу, але є відчуття, що в містах, там, де йдуть ще вибори на міських голів, можливі якісь певні провокації, тому що є заінтересовані особи. Є дуже такі, я би сказав, дуже енергійні в лапках команди, які хочуть певним чином перемогти. І там вже помічаються, дійсно там помічаються речі, нам була інформація про те, що розливають 100 грам, про те, що там бутерброди нарізають і так далі, щоб люди проголосували. І це певним чином створює таку певну напругу саме в цих двох містах – Лодишин і Жмеренка. Очікується, що правоохоронні органи дадуть там ради, але певним чином це може бути місця, де може бути спровокована певна напруга. Адмінресурс, використання адміністративного ресурсу. Чи були зафіксовані випадки під час передвиборчої кампанії безпосередньо сьогодні? Ну, поскольку власть достатньо розпорушена між трьома, скажімо так, основними політичними партіями, які составили правящу коаліцію, ми можемо говорити про те, що наша организация не зафиксировала, скажем, на территории Винницкой области управление админресурсом. Ну, во-первых, как бы и люди изменились, скажем, ими уже тяжелее манипулировать. Во-вторых, люди, которые пришли во власть, они, скажем, новые люди в основном, и, возможно, еще не научились, и не знают, как это делать правильно. Ну, и в-третьих, как бы процедура была настолько скоротечная, что даже если люди уже захотели бы принять в чем-то участие, то уже этот этап, да, каждый очередной этап проходил. Поэтому у нас нет такого, скажем, фактов какой-либо незаконной агитации или использования служебного положения. Поэтому можно говорить, что в этот раз админресурс задействован не был. Ну, были випадки зафиксовані, але, ну, це не більше активних кандидатів, але воно було із одної, з другої сторони. Ми це повідомляли на сайті нашому опори. Я не хотів би зараз наголошувати зараз на кандидатах, щоб це не спонукало. Я думаю, що це буде або агітація, або антиагітація, яка заборонена. Але є ще місця позбавлення волі, де певним чином кандидати теж пробували про себе повідомити, пообіцяти щось. Я думаю, що там може бути. Ми знаємо, що там досить велика кількість громадян України знаходяться в цей час. І обмежена доступ до інформації може певним чином вплинути. Очікується, що це може бути. Ну, але їх дуже, ми завжди говоримо про те важливу річ, що якщо за одного кандидата
проголосувалася пенітенціарна система, то це не робить честі кандидатові, чесно говорячи. Ну, на жаль, це знають лише організатори, можливо, спостерігачі, основна маса людей, як правило, про це дізнається занадто пізно. Добре, а що стосується, ми декілька разів говорили про явку виборців. Дуже багато людей, які йдуть цілі черги на виборчих дільницях, давно такого не було. Журналістського досвіду скажу. Отже, яку явку виборців ви очікуєте на кінець дня голосування на 20.00? Приблизно. Ну, останні опроси соціологи говорили, що прогнозуємо явка составить 65%. Ми зараз бачимо, що вона, скоріше всього, буде більше. Олег сьогодні говорив, що він там ожидає до 78%. Ну, я би так сказав, ну, 70-72%. Тобто, це якби... Всегда такое неблагодарное дело прогнозировать явку, поскольку на нее влияет достаточно много разных факторов. Посмотрим. То есть мы еще ожидаем, скажем, вечернюю волну студентов, которые практически, мы наблюдали, что участки, которые размещены в студенческих общежитиях, практически там до 12 часов стояли пустые. То ли студенты отсыпались, то ли еще не возвратились, скажем, из домашних этих командировок, то посмотрим. Поэтому тяжело говорить, но та явка, которая была в утренние часы, она как бы очень оптимистично настраивает и говорит о том, что люди действительно воспринимают выборы, ну, как не обязанность, а как вот действительно, как долг. Как громадский долг. И, в принципе, правильная кампания, которая была последние дни, она шла на, скажем, не на конкретного кандидата, а, скажем, на мобилизацию избирателей как таковых. Я думаю, что она тоже дала свои плоды, и события на востоке Украины, о которых мы говорим сегодня и вчера, и позавчера, они тоже, скажем, побуждают людей сделать свой выбор, сделать его быстро, сделать, ну, возможно, по возможности в первом туре, да, для того, чтобы у нас опять не было вот этих трех нервных следующих недель, чтобы мы знали, кто уже президент, который приступил бы к обязанностям, и вполне возможно, что уже бы удалось достигнуть за эти три недели, возможно, уже какие-то результаты более таких последовательных в событиях, особенно на востоке Украины. Если говорить про цифры, то по опору стану на 12-ю годину, повідомило, что на західних областях проголосовало 25%, в центре 27%, на півдні і на сході, відповідно, 22%. Що порівняння з 10-м роком, на заході на 7% більше, ніж попередні вибори, в центрі на 10%, ніж попередні, і на сході, відповідно, 5,9% вище, ніж попередні вибори. Але це стало на 12-ту годину. Так, ну, це те, що вдалося вже згрупувати, побачити по всій Україні. Ви знаєте, ми з вами так говоримо про те, що, власне, немає такого тотального використання адміністративного ресурсу, немає фальсифікації, порушень, провокацій, зриву виборів на якихось дільницях. Явка виборців дуже висока. Вже ми говоримо про зразкові вибори. Да, мы могли бы говорить о выборах показательных, выборах правильных, если бы у нас на востоке Украины открылись бы все без исключения избирательные участки, все окружные комиссии работали, и избиратели бы не боялись выходить на улицу, чтобы сделать свой выбор. А поскольку там работают буквально там некоторое ограниченное количество ВК, если участок открывается, к нему сразу подъезжают вооруженные люди там, и блокируют его работу, то мы не можем говорить о том, что выборы показательные. То есть да, нам хотелось бы, чтобы Украина соответствовала всем тем нормам, которые она брала на себя, когда вступала в международные институции. Но мы реально понимаем, и наши партнеры понимают, это понимает ОБСЕ, это понимает мировая общественность, что сейчас, ну вот, идеально провести выборы на Украине, ну, это как бы не только, скажем, ну, долг, это как бы сам, ну, скажем, запрос людей. Запрос людей, которые, а, не нарушают законы, б, которые хотят получать максимальный результат в, возможно, короткие сроки. Но, к сожалению, я же, опять же, хочу сказать о том, что у нас уже не голосует Крым. Если мы раньше говорили, у нас там 32 тысячи, было 225 комиссий, да, и 32 тысячи участковых комиссий, то теперь у нас уже там 213 осталось окружных комиссий, поскольку у нас нет Крыма. У нас на 2000 единичных комиссий меньше. И мы можем говорить о том, что миллион украинцев, которые живут в Крыму, проголосовать не могут. По той статистике, которая есть, только 5 тысяч, скажем, нашли в себе возможность приехать, скажем, выехать с территории Крыма и проголосовать. То есть, да, можно говорить о том, что как бы Украина не контролирует определенную часть своей территории, там выборов нет. Но это не повлияет на результат. То есть это выборы у нас все равно всеукраинские. Президент будет представлять, который победит в первом или во втором туре. Он будет представлять всю Украину, все государство, и он будет нормальным человеком. Пане Олеже, якщо говорити про схід України, чи є представники там громадянської мережі «Опора», що вони повідомляють, яким чином наразі відбувається там голосування? Чи відбувається взагалі? З початку дня працювало в Донецькій області тільки 7 з 22 ОВК, і в Луганській тільки 2 з 12 ОВК. Високий ступінь загрози, дійсно, напади на членів комісії, там так само заблоковані місцеві вибори, які відбуваються одночасно, мали би відбуватися одночасно. Місто Луганськ, Донецьк не голосує,
люди приходять на дільниці, місця, де мали би бути дільниці, але вони замкнені. Ну і це певним чином показує досить таку серйозну загрозу в цих регіонах, саме для спостерігачів і членів комісії. Ми вважаємо, що це герої, ті люди, які зголосилися там в цей час бути спостерігачами. Це дуже високий такий є зона ризику. Ми навіть вчора передавали засоби спеціального захисту, бронежилети. Це те, що можна було це дати для цих людей, що для заспокоєння, чим для реального захисту. Розуміємо, що це непрості часи для цих регіонів. Якщо би говорити про загальне, як це вплине на результати виборів, закон говорить, що вибори відбудуться, навіть якщо відбудуться на одній дільниці, але важливий голос кожної людини. Тому ті, хто прийшли, дуже їм дякуємо і очікуємо, що результати виборів визначать дійсно там, в першому чи в другому турі визначать кандидата в президенти, зроблять його президентом, і він займеться нормалізацією ситуації на Сході. Знову-таки, ще не менш важливий процес у ході голосування, а не лише саме волевиявлення громадян, а й підрахунок голосів. Щодо підрахунку голосів, в яких умовах ви очікуєте, він відбуватиметься у місті та в області? Чи якісь передумови думати, що все буде добре, чи навпаки, що є якісь побоювання, можливо, повторення деяких сценаріїв попередніх років? Ну, я надіюсь, що подсчет голосов пройде спокійно. В принципе, у нас были утром проблемы на 3 или 4 участках области, на которых не было света. Это были утренние часы, скажем, уличный свет, который проникал в окна, было его достаточно для начала работы участков. Все-таки 8 часов вечера – это уже сумерки. Я надеюсь, что свет будет везде. И окружные комиссии снабжены дизель-электростанциями, а участковые комиссии там в обязательном порядке должны иметь фонарики. Я очень надеюсь на то, что они не понадобятся, все будет нормально. Во всяком случае, в Виннице созданы оперативные бригады, которые будут выезжать по первому сигналу и будут этот свет чинить. А что касается самого подсчета голосов, в принципе, как бы вот Олег уже говорил на одной из пресс-конференций, что в результате симуляции, когда имитируется работа комиссии и подсчет голосов, оно не должно занять уж так много времени, как это бывало у нас, сутками считали. То есть за 3-4 часа комиссия даже из 12 человек может эти там 1500-1600 бюллетеней пересчитать даже не один раз. И правильно сложить, и правильно запаковать, и правильно, скажем, оформить избирательную документацию. Другое дело, что все-таки в условиях такого напряженного и нервного состояния вот правильно их еще нужно довести неповрежденными, поскольку любое повреждение или подозрение на повреждение в процессе перевозки ведет к тому, что комиссия будет принимать решение о пересчете бюллетеней. А это может существенно затянуть, если их считать еще по разу, потом в окружной комиссии, это может существенно затянуть сам процесс подсчета голосов. Поэтому у себя, как бы, в регионе мы надеемся, что все это пройдет спокойно. А вот на востоке Украины, даже в тех комиссиях, которые открылись, работают, и вот сам процесс перевозки, это такой момент, когда, в принципе, давайте реально говорить, что в каждой машине с бюллетенями мы не представим танк и, там, и роту пехоты, который будет, и вертолет с огневой поддержки. То есть как там будет происходить, и сколько довезут, и как довезут, и что посчитают, мы не знаем. Так само. Добре, панове, дякую за спілкування. Нашим глядачам нагадую, що ми підбивали попередні підсумки дня голосування. У нас в студії були голова обласного відділення Комітету виборців України Владислав Телень, а також регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Олег Лещенко. Дякую за спілкування. Нагадую, що ми відслідковуємо, як відбуваються вибори в місті та області протягом усього дня. Найближчий випуск, дивіться, вже о 17:00, спецпроект «Вибір-2014». І залишайтеся з нами завжди цікаво, пізнавально. Ще побачимось.